Верховна Рада повернула мита та оподаткування ПДВ на імпортні товари та на ввезення автомобілів. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Урядовий законопроєкт номер 7418 ухвалили одразу у двох читаннях. За документ проголосували 234 народні депутати. Законопроєкт відновлює таке оподаткування для товарів, що ввозяться платниками єдиного податку першої, другої та третьої групи, для підприємств, які не сплачують ввізне мито, для транспортних засобів, що ввозяться громадянами. У пояснювальній записці йдеться про те, що нині багато людей зловживають нульовою ставкою та оформлюють автомобілі преміум-класу вартістю понад 1 мільйон гривень. В уряді кажуть, що внаслідок скасування миту до бюджету не надійшло близько 13 мільярдів гривень, а загалом везли більше ніж 119 тисяч автомобілів. Очікується, що повернення мита дозволить поповнювати бюджет на щонайменше 3,5 мільярда гривень щомісяця. Нові правила почнуть діяти із 1 липня.